Воно два мертвих лежить уже неділю, спалили 2 етажа, а мертві чи погорили, чи позадихалися під забором лежать. Вже 2 неділі вони ж розложаться скоро. Там чоловік і жінка з квартири лежать вже неділю мертві, ковром накриті. Ніхто не забирає хоронить. Та то куди виносите? То зразу тут їх хоронити, куди виносите? А потім вже будуть походу. Ну а що робити? А? Я думаю, доченька нас простити. Звісно, що простить хлопці, того, що то є блага. Наоборот, наверху там нам зачтет. Надо копати, так десь. Ну що, так упати, тепер заглубимося, я думаю, в ліс. Так. Як лезуть, полюбе. Не це просто так, як професійний камрад. Ага. Поставлю. Кула 2. А от тут люди, що живуть, знають, що це. Вони його знають, там Микола і... Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душ спочили слуг своїх, Миколи і Ніни, убієнних, що тут поховані, і за відпущенням усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають. Бо Ти єдиний чоловіку любець, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царство Небесне, вічне життя, вічний упокій. Слава Ісусу Христу, слава Україні. Це те, що є проявом людини. Дати останню шану людині, яка загинула. І це те, що відрізняє нас, людей, від Московської орди. Бо вони навіть своїх побратимів дуже часто залишають. Тому, захищаючи нашу землю і наш народ, хлопці, ви дійсно несете службу не тільки народові, а і Богу. Людська злоба, котру уподібнює як керівництво Росії, так і Росія загалом, несе смерть і руйнацію всюди, де вони появляються.